Причиною катастрофи стало перевищення швидкості машиністом. Замість дозволених 80 км на годину він видав, за різними даними, від 100 до 200. Як наслідок, потяг зійшов з колії, вагони наскакували один на інший, була навіть пожежа. Усередині знаходилося 240 пасажирів. Вітчизняному МЗС не знають, чи були серед них українці. Проте впевнені, що наших співгромадян немає ані серед поранених, ані серед загиблих. За наявною у нас інформацією, яку наше посольство України в Іспанії отримало від компетентних органів цієї країни, громадян України серед постраждалих та загиблих внаслідок катастрофи пасажирського потягу немає. Чи були громадяни України взагалі на цьому потязі? У нас такої інформації немає.